Вітаємо вас, дорогі наші телеглядачі. Раді черговій зустрічі з вами. З вами телепроект «Інша перспектива» та я її ведучий Олександр Третяк. Гостем нашого ефіру сьогодні є єпископ, пастор церкви Святої Трійці міста Рівне Віктор Боришкевич. Вітаємо вас, Віктор Дем'янович. Вітаю вас, глядачі. Тема нашої розмови сьогодні доволі специфічна та делікатна. Тема, що стосується окультизму. Попри те, що наша країна називається християнською, але щодня ми стикаємось із речами, а особливо церковні служителі, які в своїй практиці зустрічають людей, які мали зустріч із цим негативним явищем. Тож, сьогодні ми запросили священнослужителя для того, щоб висвітлити цю важливу тематику і вберегти людей від недобрих впливів, недобрих сил. Отож, Вікторе Дем'яновичу, скажіть, будь ласка, коли всі говорять сьогодні про окультизм як явище, поясніть, будь ласка, можливо, що воно взагалі таке є, цей окультизм, і що він в собі несе, які небезпеки, який негатив? Взагалі, слово окультизм означає таємне, приховане, те, що за межами людських здібностей, можливостей. І через те людині часто хочеться, а що ж то там таке за межею? І люди туди стараються деякі сягнути. Ми розуміємо в широкому спектрі цього значення цього слова. Це окультизм, це різного роду дотик людини до нечистих сил. А це виявляється в наш час і екстрасенс, і гадання, шептуни, ворожки. Різного роду ці представники, сатанінські представники нечистих сил. І воно навіть доходить до меншого, здається, і не такого значного, як прикмети, гороскопи, знаки зодіака. Да, разом з тим сюди йде і гадання по долоні, і гадання на гущі кави, і гадання по зорах, і по вітру, і по чому тільки, по руху птахів. Люди видумують різні речі і навіть присвячують себе цьому і вірять. Якраз оця таємничість, якраз не з Богом пов'язаність, а пов'язаність з іншими силами і є окультизмом. Тобто існує реальний духовний світ, в якому існує реальна боротьба. О, звичайно, це Бог і його сторона, святі Господні, ангели, спасені Богом люди. Це і сатанінська сторона, демонські сили. Через те і явно апостол Павло пише в посланні до Ефесян, що наша боротьба, як там конкретно сказано, ви подивіться, ми не маємо боротьби проти крові та тіла, тобто просто природи людської, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Оця боротьба якраз вона має бути відома всім людям, що є Божа сторона, є противна сторона, і є людина, яка має право вибору. Що вона робить? Оскільки ви вже звернулись до святої книги Біблії, що ще говорить Біблія і як застерігає людей від цих речей? Є такі конкретні місця писання, починаючи з старого заповіту, ми читаємо, що Бог застерігав свій народ від зв'язків із демонськими силами. Бог засуджує всяке ворожіння, гіпнотизерів, чаклунів, марновірство і говорить про князя цього світу. Ви подивіться, книга повторення закону. До Ізраїля Бог говорить: коли будеш входити до краю, що дає тобі Господь Бог твій, то не навчися чинити такого, як гідота цих народів. Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку через вогонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, і хто ворожить по птахах, і хто чарівник, і хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих. Бо гідота для Господа кожен, хто чинить таке. І це повторення закону, 18 розділ. Конкретно сказано. Разом з тим, ще одне місце зачитаю писання. Книга Левіт, також до Ізраїля.
не буде ворожити і не буде чарувати, і не зробите на тілі своїм нарізу за душу померлого, і не зробите на собі наколеного напису. Не звертайтесь до духів померлих та до ворожбитів, і не доводьте себе до опоганення ниби. Я Господь, Бог ваш. Левіт, 19 розділ. Дійсно, дуже широкий спектр згадується в Біблії. Одним із них ви зачитали «Не звертайся до чорнокнижників». Але сьогодні, як на мене, існує певна боротьба і конкурентна боротьба між двома так званими «біла магія», «чорна магія». І деякі люди для того, щоб себе убезпечити, кажуть, ну я до білої магії звертався, мовляв, вона світліша і так далі. Є розмежування в цих речах? Чи магія, яка б вона не була магія? Знаєте, я не спеціаліст в цій сфері. Мене сфера Бога, божественності, Божого народу, спасіння людських душ. А це така інша сфера. Але скільки думаю, що потрібно, стільки розуміюся. Я чую по радіо одного разу, звертається представник білої магії. Зачитує місце писання із Біблії, так конкретно, не мов би це основа його роботи. А потім починається, мов би, да, дійсно, вони показують себе, представники білої магії, як доброчинці. Каже, як хочете, щоб з вами поступали люди, він читав це місце писання, так поступайте і з ними. І вони прикриваються благородними мотивами, а роблять абсолютно те саме. Навіть і чорна магія, вони користуються так званою шостою і сьомою книгою Мойсея. Що? Крім імені, да, назви імені Мойсей, спільного з Мойсеєм нічого немає. А одну й ту саму роботу роблять. Ви вже згадали, що вони зачитують євангельські біблійні тексти. І дуже часто чимало таких діячів прикриваються євангеліями, використовують свої практиці, замовляючи, замолюючи і так далі. Як людям не куплятися на подібні речі? Бачите, є така різниця. Перший пункт, про що я вже говорив, це спасенні Богом люди. Це люди, які вже орієнтуються. Може, винятки бувають, що хтось десь якось. Але, по-перше, над спасеннями Богом людьми, які прийняли Христа Ісуса, є Божий захист. Тут уже Господня охорона, тверезий розсудок. А більшість людей світу цього, світські люди, вони велику ціну земного життя мають і свого здоров'я. І ця ціна така велика, що вони готові платити любу ціну, аби трошки здоров'я добавить, аби трошки днів життя добавить. І звертаються до ворожок, до шептунів, до екстрасенсів. Десь дитина, не стало дитини, пропав безвісти син. І беруть фотографію, беруть одежу і йдуть до шептуна, до гадалки, щоб придумано було, де то воно є і що то воно таке. Це просто продаж своєї волі, продаж душі своєї. Для невіруючих людей, здавалось би, дехто подумає, то все одно невіруюча людина. Та ні. Коли люди грішать простими гріхами, це одне. Розумію, що натура гріховна і потрібно покаяння і потрібно прийняти Христа. Але коли людина, навіть невіруюча, світська, іде на контакт з окультизмом, з демонськими силами, це як печать сатанінська ставиться, і душа людини зв'язується. Тут ще інакше питання. Якими можуть бути наслідки для людей, які звертались до подібних речей? Дійсно, то правда. Наслідки. Ви знаєте, я навіть сьогодні трошки готувався до цієї теми, почав займатися, щось виписую, щось читаю. І я відчув, що йде духовна боротьба у мене в кімнаті. Духовна боротьба. Дивлюсь, упали із полки деякі речі. Можна було б подумати випадковість. Де що побилося? Я думаю, ну це конкретно. Це духовна боротьба. Наслідки? Коли людина добровільно йде на контакт із демонськими силами, він ставить свої печаті, як я сказав, він ставить свої притязання, що ось ти добровільно пішла на контакт зі мною, тепер ти зі мною зв'язана. А тоді приходять різні думки, недобрі, злі, спокою в серці немає. А далі, якщо не прийде зупинка вчасно, ми пізніше про це скажемо, а далі, якщо не прийде зупинка, а далі депресія,
а далі безвихідь, страхи, сну немає, друзів не стає, всі якісь такі злі, противні, і не знає людина, куди подітися, тому що демонські сили мають прямий вплив на цю людину. Оце результат отих контактів з окультизмом. Як взагалі людям, які розуміють, що вони втрапили в халепу дану, як виходити з даних речей? Ну, я не хотів би сьогодні розширювати бачення, що віруючим людям робити в такому плані. Віруючі знають. Якщо десь і щось сталося, там значне, незначне, є церква Господня, є служителі, і потрібно йти на бесіду до пастора церкви. Щоб звільнитися, пастор скаже, що далі робити. А от людям світу цього взагалі є єдина програма Божа. Людина має, є такі хороші пункти. Перше, повірити в Христа Ісуса всім серцем. Друге, визнати себе грішником. Конкретні місця Писання, Біблія каже, визнати себе грішником. Третє, в ім'я Ісуса покаятися у всіх своїх гріхах. Четверте, знайти євангельську церкву і підійти до служителів церкви. Да, з покаянням, з розумінням ситуації. І вони скажуть, що потрібно. Що потрібно? Да, покаяння пройшло, пройшло. Визнати це все і відректися своїми устами від цієї всієї нечисті, від зв'язків з демонськими силами, від окультизму. І навіть написано в Діях святих апостолів, дивимось, в 19 розділі, гляньте, як гарно написано. І багато хто з тих, що увірували, приходили, це до апостолів, до учнів, і далі визнаваючи та відкриваючи вчинки свої. І наступний вірш. І багато хто з тих, що займалися чарами, позносили книги свої, та й перед усіма попалили. І злічили ціну їх, і вийшло на срібло 50 тисяч драхм. Оце каяття. Оце вихід з ситуації. І не тільки книги, є різного роду амулети, підкови, що тільки сьогодні і на будинках, і на машинах, і на грудях, і в кишені. І оці всі знаки демонських сил, знаки щастя-нещастя треба знищити. Але починається із власного серця. Визнання, віра в Ісуса, визнання своїх гріхів, покаяння, відречення, попалить, знищить і новою дорогою в євангельській церкві за Ісусом Христом. Доволі часто бувають випадки, коли на вулицях представники ромської етнічності, ну, себто цигани, підходять і починають пропонувати повіщувати, гадати, наскільки реально вони мають вплив, тому що часто, коли люди відмовляються, вони кажуть, а я прокляття на тебе наговорю. Наскільки вони мають вплив, і чи це просто шахрайство? Я думав над цим. Мені здається, що частина їх просто шахраї, які не мають ніякої ні сили, навіть не чистої, ні влади. Просто таланти виманювати гроші у людей. Хитрістю, ляком, ще якось. Да. І людина побачила циганку і розуміє, зараз ця щось упоре. Да, то, і часто таке й буває. Обмануть, обкрутять і заберуть. А частина їх справді наділена демонськими силами. Ці люди деякі можуть дещо робити, і вони гадають. Віруючі люди зазвичай, підійшла циганка, жіночко, Господь вас любить, і якщо не покаєтесь, то участь всіх чародіїв, гадателів, там конкретно написано, в озері, що горить вогнем і сіркою. А ці люди знають, про що я говорю. Я не одній циганці говорив, вона знаю, пішла. Ага, добре, що знаєш. Ще раз нагадаємо. Ось так приблизно воно виглядає. Що робити батькам? Ви вже згадували. Можливо, батьки мають новонароджене маля, і, як правило, воно буває крикливе, плакливе, і люди часто звертаються до ворожок із питаннями про допомогу. Практичні поради для батьків, які стикаються з цим, або можуть стикнутися, як служитель. Всім людям скажу без винятку, шукайте Ісуса Христа, шукайте живого Бога.
Навіть якщо ви невіруюча людина, маю на увазі просто світська, вважаєте себе християнкою, християнином, але в церкву не ходите, Біблію не читаєте. Звичайно, я можу дати вам ідеальний рецепт, який вже сьогодні два рази давав. Покаяння і євангельська церква, і життя для Господа. Все одно раджу, хоч би і не так у вас 100% станеться, навчіться молитися. Молитися навчіться. І коли дитятко захворіло, навіть якщо ви світська людина, все одно шукайте Бога. Зверніться до всемогутнього Бога, покладіть свої руки на дитинку, помоліться і скажіть: забороняю демонським силам. Навіть якщо ви світська людина, ви будете шукати Господа, а Бог тоді вам покаже дорогу, як знайти себе. Але це будуть хороші початки благословіння для вас і для ваших дітей. Ідуть двоє людей по дорозі, і перебігає кіт дорогу. І кажуть: все, не піду. Це просто прикмета, це просто людські такі переконання, чи вони несуть за собою дійсно якийсь наслідок, якщо раптом щось? Ну, це не тільки коли співали «Якщо чорний кот дорогу переб'єт». Да. Не тільки про чорного кота, це і порожні відра, це здоровиться через поріг. Це і вагітні, і щось пришивати. Кажуть: не пришивай, бо буде дитя там пришити до плаценти, чи ще щось до чогось, чи вухо, чи що там. От. І таких питань дуже багато. В такі-то дні не можна того робити. І люди попридумували. Покійника несуть з хати і на порозі хитають. Бабка якась сказала, хитають. Несуть з двору, табуретки поперекидали. Це все з того самого, з тої самої поеми. Да. Тому це прикмети, практично вони нічого не значать. Але людина, якщо вірить у це і присвячує себе цьому, то дещо може статися. Дещо. Хоча віруючі люди, коли рабий кіт, чи який там кінь, кіт чорний, рис, як любий, переб'є дорогу, перейде чи з порожніми відрами, віруюча людина усміхнулася: Господи, благослови цю людину, що перейшла з порожніми відрами. Або буває таке, приїжджаєш, людина стоїть з порожніми відрами, не проходить спеціально, бо вона так навчена. Я буває зупиняюся, кажу: проходьте, будь ласка. Відра порожні показує. Кажу: проходьте, нормально, я за вас помолюся. Дивиться: а, значить, віруючий. Ну, ось так виходимо з положення. Ну, і добре було б якось на хорошій мажорній ноті завершити наш ефір. Віктор Дем'янович, ваші побажання для наших телеглядачів. Хороші благословення. Найкраще побажання – це, щоб кожне серце було в єднанні з Богом. Єднанні з Богом. Напрямок сьогодні озвучений. Я шукаю лиця Господнього. Я молюся вранці, часом в день, ввечері. Я помолюся, відкрию Біблію, почитаю. І уявляєте вже, небо, Бог звернув увагу. Оця людина, Аня, Віктор, Олександр, шукає лиця мого. Віра має бути. І Господь проявляє нахил, милість до цієї людини. Тому кожній людині, кожній особі раджу молитися і читати Боже Слово. Далі ми так шукаємо лиця Господнього, а Він нам починає вказувати ось так, ось так, ось так. І Він покаже, куди далі йти. Що далі робити? Це означає шукати єднання з Богом, а потім, як я кажу, знайти євангельську церкву, Господніх служителів, мати спілкування, готуватися до водного хрещення після покаяння. Да, і дійсно тверезо, розумно, в дорослому віці, в ім'я Ісуса Христа, у воду прийняти водне хрещення. І все життя служити Господу, чисто і свято. Демонські сили не мають влади, не мають права. Там Господня охорона, там славиться Бог, там чисте, святе, євангельське життя. Отакого вам, шановні телеглядачі, бажаю. Хай Бог благословляє вас. Щиро дякуємо. Нагадую, гостем нашого ефіру був єпископ, пастор церкви Святої Трійці міста Рівне Віктор Боришкевич. Ну, а вам, наші телеглядачі, зачимо всіляких гараздів і до наступних зустрічей в ефірі. Нехай щастить.